Холодильники є, де м'ясо, риби, варення, закрутки тримаємо. Все, ну, як видають, що по нормі солдату положено, то, ну, получаємо, їздимо кожні 2 тижні на частину, получаємо продукти. Батько 4 дітей, 44-річний Олександр Хомюк, на посаді кухаря служить в одній з військових частин Нацгвардії. 26 лютого 2022 року пішов добровольцем. Розповідає, дружині сказав, що викликали за повісткою. Додому повістка не приходила. Вона, щоб знала, і таку, як знає, то, мабуть, мене приб'є. Треба було щось робити, бо, ну, хлопці всі йшли, ну, мої друзі, ну, куми до кумів. Та я що, хуже всіх чи що? З дружиною я давно познайомився, ну, женився в 30 років, ну, а знав її десь років 25 було, як ми познайомилися. Приглядались, ну, десь років з 8. Просто працювали на одній роботі, пересіклися, так, коли я ще робив в ательє «Новинка», ну, майстром по ремонту взуття. А вона швеєю. Перша донька Вікторія народилася 5 березня 2013 року. У серпні наступного року народилася друга – Поліна. А потім вже пройшло трохи времени, і, ну, рішили ще на третього, хотів сина. Ну, получилось. От, народився рік 19-й, виходить, вже майський котик у мене. Олег. Назвали Олегом. 4-й, то вже вийшло якось так неожиданно. Вже во время війни, виходить, в жовтні. Такі роди були тяжкі, але нічого, якось витримали. Жінки кесарево робили. Мати Андрій. 28 лютого 2022 року прибув до військової частини. Кухарем, каже, стати не прагнув. Так мій старшина оприділив, коли записували. Ну, написав воєнніку олівцем «кухар». Ну, а я звідки знав? Ну, штат забити. Насправді куховарити любить і вміє давно, розповідає Олександр. Якби він на мене не готував, то тут би повим точно не був. Я приготую все, що вам, ну, що хотіли, то готував. Каші, супи, борщі, м'ясо жарене, варене, любе. Жизнь навчила. Хлопці пообідали, береться готувати вечерю. На вечір буде, ну, картопля варена, м'ясо тушковане, якийсь соус зроблю. Зараз Олександр готує на плиці з 2 комфорками. Коли військовослужбовців більше, каже, розпалює польову кухню, розраховану на 130 чоловік. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.